покладений, в вертепі народився, і в ясла був покладений, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святого Отця нашого Іоанна архієпископа Константинопольського Золотоустого, і всіх святих помилуй і спаси нас, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Христос народився. Славімо Його! Браття і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо велике свято. Свято народження Ісуса Христа. Від Діви непорочної, прийнявши тіло і зачатий від Духа Святого, на землю прийшов Син Божий, Спаситель світу. Бо Господь так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, осягнув вічне життя, мав життя вічне. Тому це є надзвичайно важливо для нашого розуміння народження Сина Божого. Він не просто народився, Він прийшов у світ. Ми святкуємо Його пришестя у цей грішний світ. Прийшов, щоб нас всіх спасти, навернути нас, дати нам розуміння нашого Спасителя, розуміння нашої віри, щоб ми, увірувавши в Нього, жили по Його вченню і осягнули вічне життя. Тому це є велика радість для всього світу, не тільки християнського, а для всього світу, бо Господь прийшов у світ, народився. І як ми святкуємо і радіємо народженню наших дітей, внуків і своєму іншим дням народження земних людей, то яка велика радість у нас є, коли ми святкуємо народження Сина Божого, який усиновив і весь цей світ християнський, бо Він є нашим Небесним Батьком, Небесним Отцем, який опікується нами, дає нам життя, промишляє в нашому житті, і з ким Він перебуває, то є непереможний. Отже, вітаю вас всіх, браті і сестри, щирі побажання вам, вашим родинам, і всім тут присутнім, і всім нашим парафіянам, які сьогодні не змогли прийти з тих чи інших причин. Найкращі побажання у день народження Сина Божого. Нехай цей младенець буде у ваших серцях, нехай він принесе вам духовну радість, очистить вас від всякого гріха, від всякого смутку, від всякої недолі, від всякої хвороби. І хотів би зачитати різдвяне послання митрополита Київської і всієї України Епіфанія, первосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім православним вірним України. Дорогі брати і сестри, Христос народився. Сьогодні звершилося те, через що колись кричалися праотці, що провіщали пророки і що бажали бачити праведники. Так, через слово проповіді з нагоди Різдва Христового промовляє до нас Спаситель. Іоанн Златоуст крізь століття і продовжує. Бог на землі з'явився у плоті, перебуваючи між людьми. Тому радіймо і веселімося, улюблені. Бо коли Іоанн, ще перебуваючи в утробі матері, згадав радісно під час приходу Марії до Єлизавети, то тим більше ми, які дивимося не на Марію, а на самого Спасителя нашого, народженого сьогодні, повинні радіти і веселитися, захоплюватися і дивуватися величі домоправління Божого, яке перевершує розум людський. Уявімо, як було велично, якби ми побачили сонце, яке зійшло з небес, іде по землі і виливає на всіх своє проміння. Якщо ж було б дивно бачити таку подію із видимим для всіх світилом, то подумаймо і розсудімо тепер, як велично бачити сонце правди, яке виливає своє проміння з нашої плоті і просвічує наші душі. Ці думки святителя Іоанна Златоустого перегукуються з такими євангельськими словами. Слово стало плоттю і вселилося між нами, повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця.
Бога ніхто не бачив ніколи, єдинородний син, який у лоні Отця Він явив. Лише уявимо собі, які почуття охопили б нас, якби саме зараз Бог постав тут посеред нас, у всій своїй невимовній та неосяжній величі й славі. Якби зараз явив нам цю велич і славу, цар царствуючих і Господь пануючих єдиний, який має безсмертя і живе в неприступному світі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Але ж саме це і відбувається нині. Саме це явлення Бога між людьми святкуємо ми тепер. І не у величі невимовній, а у богості та смиренні, не престолі небесному, а у вертепі земному, не серед незліченних хорів святих ангелів, а серед ще підвладного гріху людства, як немовля у яслах приходить і являє себе той самий Бог. І не просто з'являється людям, як у видіннях і голосі таємничого явив він себе в попередні часи Старого Заповіту пророкам і праведникам, але приходить у цей світ, який він сам створив, приймає всю повноту людської природи і, залишаючись істинним Богом, стає також істинною людиною. Пришестя у світ і втілення Сина Божого має ясну і визначену мету. Воно стверджує любов Божу до нас, яка виявляється в хресній жертві Господа Ісуса Христа заради спасіння всього людства, від рабства гріху та від смерті. Про саме це свідчить Євангелія. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто увірує, не загинув, а мав життя вічне. Отже, ми святкуємо, вшануємо не просто історичну подію з минулого, але знову і знову нагадуємо собі, що Син Божий народився від Духа Святої Марії Діви не задля себе самого, а заради нас та заради нашого спасіння. Тому і закликає церква всі дні: Христос народжується, славіте, Христос з небес зустрічайте, Христос на землі возносьтеся. І хто чує цей заклик, той не повинен залишитися байдужим. Кому сповіщено ангельські слова, що нині в місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь, той не може жити далі так, ніби не знає нічого про це. Пам'ятаємо слова Сина Божого, звернені до кожного з нас. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той марнує. Отже, святкуючи Різдво Христове, маємо усвідомлювати, Бог здійснив усе, що треба для нашого спасіння. І лише від нас земних залежить, чи приймемо його дар, чи віруємо, як навчає нас вірити Христос і Його церква. Чи живемо ми згідно з вірою, додержуючись всього, що заповідав нам Спаситель. Дорогі брати і сестри, минув рік від того часу, коли об'єднавчий собор у храмі Святої Софії в Києві утвердив церковне єднання, а Православна Церква України від Матері Церкви Константинопольської з рук Вселенського патріарха Варфоломія отримала Томос про автокефалію. У Різдвяний святвечір із Царгороду до Києва був привезений історичний документ, який засвідчив, що відтепер і назавжди помісна Українська Православна Церква незалежна та рівна в усьому з іншими сестрами-церквами Вселенського православ'я. За цей рік відбулося багато подій. Довелося всім нам пройти через випробування. Однак бачимо, як з Божою допомогою і в поєднанні з усі разом ми досягли багатьох добрих плодів. Помісна Українська Православна Церква зростає і зміцнюється, підтверджуючи свою зрілість. Знову і знову радіємо ми звісткам про рішення помісних церков послідувати Томосу і мати з Православної Церкви України належне Євхаристійне єднання та канонічне спілкування, приймаючи її як свою церкву-сестру. І з того, що вже в минулому зробив для нас Господь, багатьох виявів Його милості та допомоги, можемо пересвідчитися, якими б складними не здавалися нам виклики та перешкоди, ми зможемо подолати їх, якщо йтимемо з Христом і Його правдою, і збиратимемо разом із Ним. Тож завжди матимемо добрі плоди. Лише для цього тимчасово знову і знову повторюємо заклик до єднання до всіх наших братів і сестер, хто ще сумніви має щодо майбутнього шляху для Української Православної Церкви. Двері помісної церкви і наші серця відкриті для вас.
дорогі брати і сестри, у ці святкові дні сердечно вітаю всіх вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Вітаю президента, парламента, уряд України. Наші спільні сердечні вітання звертаємо до мужніх захисників України, військовослужбовців і всіх, хто простоїть агресії проти нашої батьківщини, захищає їх незалежність, територіальну цілісність та суверенітет. Ми просимо у Бога, щоб Він оберігав нас від усякого зла. Минулого року з полону і несправедливого ув'язнення було звільнено багато наших співвітчизників. Однак, на жаль, у ці святкові дні значно більше наших братів та сестер перебувають в умовах окупації, у полоні та за ґратами в чужому краї. Ми просимо Господа милості та опіки для всіх вас і віримо, що наближається день вашого визволення. У дні святкової радості від усього серця піднесімо молитву подяку Спасителю Господу Ісусу Христу за милість до нас та за благодіяння Божє, які ми отримали. Прославляємо Сина Божого, який народився в молитвах і колядках, розділяючи радість у колі своєї родини та ближніми. Але найбільше потрудімося для того, щоб усе наше життя було сповнене добра і любові, щоб втілити заклик, який звертає до нас Спаситель. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Христос народився! Славімо Його! Митрополит Київської і всієї України, предстоятель Православної Церкви України, Епіфаній, Різдво Христове, 2020 рік.